Привіт, мене звати Марина, а це моя донька Уляночка. Ми хочемо привітати нашого тата з Днем Святого Валентина. Іноді важко підібрати слова, щоб висловити всі ці емоції, які я відчуваю з першої нашої зустрічі. Тому я скажу просто, коханий, я тебе дуже люблю. Папа, я тебе люблю. Моє серце для тебе. Empty hearts.